Міністерка охорони здоров'я Сербії Даніца Груїчич попередила, нібито снаряди зі збідненим ураном – це ядерна війна. І українці нібито мають не допустити потрапляння цих снарядів в Україну, бо вони вплинуть на здоров'я українців через 5-10-20 років. Однак сербська урядовиця поширює наратив російської пропаганди про те, що нібито снаряди зі збідненим ураном призведуть до ядерної ескалації та зашкодять довкіллю. Утім, ці снаряди не мають ніякого відношення до ядерної зброї. Це спростували, зокрема, і в Великій Британії, яка і надала нам такі снаряди. Ба більше, на війні Росії проти України вже було помічено російські снаряди з урановим сердечником. Російська пропаганда поширює інформацію, нібито у державному бюджеті України не передбачені кошти на відновлення зруйнованої та пошкодженої інфраструктури. Однак, щонайменше під час внесення останніх змін до бюджету у березні цього року, до резервного фонду держбюджету спрямували додаткові 19 мільярдів гривень для непередбачуваних та невідкладних заходів. Кошти цього фонду Україна вже використовувала у 2022 році, наприклад, для ліквідації наслідків бойових дій та відновлення інфраструктури населених пунктів Київської області. Крім того, Україна постійно отримує нову допомогу від міжнародних партнерств, зокрема, і для відновлення інфраструктури. Польський блогер із ніком Тед Капала у Твіттері заявив, нібито Україна отримала таку суму міжнародної допомоги, що може перевищувати бюджет Польщі, яка вивертається на виворіт, щоб допомогти Україні. Однак блогер маніпулює, адже порівнює дві країни у нерівних умовах. Росія щодня руйнує українську інфраструктуру. Росія спричинила масову міграцію українців та інші численні збитки для держави. Польща хоч і зазнала наслідків вторгнення, як-от наплив біженців чи зростання цін, утім не несе таких втрат, як Україна. Міжнародна допомога, яку отримує Україна, зокрема від Польщі, необхідна для покриття дефіциту бюджету, який утворився через російське вторгнення. Наприклад, на ліквідацію масових руйнувань, зменшення доходів від експорту, податків та, врешті-решт, на забезпечення оборони і безпеки. Також російська пропаганда поширює інформацію, мовляв, одразу 4 українських міста – Київ, Одеса, Дніпро та Харків – потрапили до рейтингу Нумбео як найбільш кримінальні міста у Східній Європі. Це нібито наслідок поточної політики безпеки і оборони. Однак так званий рейтинг опублікований на ресурсі Нумбео, де оцінки містам виставляють користувачі сайту. Фактично, таку оцінку може поставити будь-яка людина, навіть яка не має жодного реального уявлення у темі криміналітету певної країни чи міста. Тож використання такого індексу не є достовірним джерелом для визначення рівня кримінальності міста. Утім, навіть якщо все ж використовувати дані індексу, то навіть у попередні роки кілька українських міст також очолювали так званий рейтинг для Східної Європи. Тож казати, що погіршення значення індексу є результатом поточної політики безпеки та оборони, нелогічно.